Добрий вечір, ми з України. Вітаю, друзі! В ефірі інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні у нас в гостях директорка Департаменту освіти та науки області Ельза Лещенко. Вітаю! Добрий день! Розкажіть, будь ласка, що у нас з дозвіллям для дітей цього літа? Ви маєте рацію, правильно говорити, саме дозвілля. Тому що ми не те, щоб уникали слово «табір», і тим не менше на сьогодні по всій Україні, і зокрема в Кіровоградській області, питання оздоровлення і відпочинку дітей, звичайно, не відбувається. Тим не менше, розпорядження начальника обласної військової адміністрації Андрія Рюковича затверджений повністю великий такий календар з заходів саме дозвілля, я акцентую увагу, а дозвілля і розвиток дітей. Тому що літо є літо, і діти повинні завжди пам'ятати, що влітку їм було чудово. Хоча, на жаль, такі тривають воєнні часи. Дійсно, заклади області, позашкільні заклади, заклади позашкільні всіх територіальних громадах, таких у нас яскравих 77, велика кількість дітей бере участь. Різноманітних. Звичайно, ми все робимо для того, щоб це було якомога більше всіх цих заходів на вулиці, щоб дитина відчула і смак літа, і смак екології зелені, тим більше, що наша область все-таки у нас зелена область, ми бачимо, що вона відкрита для всіх. Тим не менше, у нас зараз проходять такі табори, все рівно ми, звичайно, використовуємо цей іменник табори, такі відпочинкові, дозвілеві зміни. Вони не зміни, вони не так, як в законодавстві, 14 днів, тим не менше. От у нас школа є і школа туризму, так би мовити, розвиток, і у нас є і технологічні марафони ми проводимо, дуже багато і мистецьких заходів проводимо. І, до речі, дуже багато сьогодні дітей, які навчаються будь-яким новим видам розваг, змістовних розваг, інтелектуальних розваг, і навіть інтелектуальних разом з фізичними. Це цікаво. Наші державні заклади, будинок технічної творчості, у нас екологи обласні. Дуже різноманітне. Так що обов'язково, якщо батьки бажають, будь ласка, телефонуйте в департамент, ми розкажемо, де це можна. Хоча і сайти, наш телеграм-канал «Освітній простір Кіровоградщини», будь ласка, там все написано, ми запрошуємо, ми будемо раді. Зауважу, що у нас в цьому році, принаймні вперше, коли ми готували цю календар на 300 заходів, це тільки обласних, а кожна територіальна громада свої заходи такі обов'язково відпрацьовують, тому що у нас 95 тисяч дітей шкільного віку. І вони повинні обов'язково чимось займатися. Так, зайняти їх повинні вчителі, які, до речі, отримують заробітну плату. І майже не 2/3, а всю заробітну плату вони з ними працюють, і слава Богу, хай працюють. І у нас, коли відбуваються заходи, обов'язково є таке поняття, як профорієнтаційна робота. Тобто, у нас сьогоднішній день, як до нас приїхали 7 закладів з інших територій, але і наші заклади відкриті, і професійно-технічна освіта, і заклади вищої освіти, і тим не менше є профорієнтаційна, в чому полягає. Вони не відкривають двері, заклади, а навпаки, ці заклади приїжджають до цих майданчиків дитячих і розказують про те, що які професії можна здобути в той чи іншій території. І це цікавий такий формат взаємодії, формат в тому плані, що було цікаво. І тут, по-перше, вже спрацьовують педагогічна майстерність цих викладачів, які рекламують свій заклад, який запрошують. Тим більше у нас дуже потужні 18 професійно-технічних закладів, які сьогодні є актуальними. От, хотілося б до цієї теми спитати, чи є у нас якісь найактуальніші професії, які б можуть вступити? Дивіться, це дуже просто, мабуть, з одного боку, з іншого боку, вони різні професії, але ніхто не відміняв, ми знаємо, що ми аграрна царина, наша Кіровоградщина, і сільхоз, і з 18 училищ, 10 училищ, які надають професію тракториста. Тобто, наша кіровоградська земля, звичайно, готова до того, і зараз вона працьовується, щоб все було посіяно, і Україна, зокрема, Кіровоградщина зібрала урожай, це обов'язково. Дуже потужний сьогодні і актуальні, на жаль чи на щастя, звичайно, яка професія будівельників, тому що вони завжди в будь-які часи повинні бути. Ми знаємо, що якщо професія вчителя від Бога, всі інші професії вчителя, тим не менше, сьогодні 3-4 місяці займають професію хлібороба. Тому теж сьогодні і почесно таку професію мати, і актуальне, і, звичайно, будівельники. Всі професії обов'язково. Деякі викладачі, деякі майстри критикують мене, зокрема, за те, що я рекламую професії, це манікюр, зачіски, все інше. Я не рекламую, я всіх рекламую. Всі викладачі, методисти, я вважаю, що всі беруть актуальні прийоми, засоби для того, щоб надавати ці знання. І тим не менше, сьогодні ці професії актуальні, про які я сказала. Актуальні.
Що у нас буде з навчанням з 1 вересня? Чи вже є якісь напрацювання? Напрацювання є. Уже Міністерство освіти і науки дало нам завдання. Нам, це директорам департаментів з України і в тому числі нашої області, в тому, що передбачається, знов-таки, я хочу, щоб правильно зрозуміли, передбачається з 1 вересня, звичайно, що всі навчалися в офлайн, тобто очно. У нас 301 школа в Кіровоградській області, 168 філій цих шкіл, де повинні ми відкрити всі двері для того, щоб всі учні з 1 по 11 клас навчалися. З іншого боку, звичайно, є умови. І перша умова – це укриття. Ми живемо в такий час, що повітряна тривога дуже лунає, на жаль, часто. І ми повинні створити умови, щоб кожна дитина, кожен вчитель, кожен працівник закладу освіти, який перебуває, наприклад, з 1 вересня вже в офлайні, повинен знати, де знаходиться укриття, чи найпростіше укриття, як ми сьогодні говоримо. Зараз знов-таки Андрій Райкович, начальник військово-обласної адміністрації, затвердив розпорядження, яке регламентує чітко, які бувають види цих укриттів, що повинно зробити до певного часу орган виконавчої влади чи орган місцевого самоврядування. Тобто кожна територіальна громада повинна розуміти, скільки дітей навчаються. Наприклад, звичайно, у нас на першому місці, якщо ми візьмемо по укриттю, займає перше місце – це школи. 25% школ станом на 1.06 мають такі укриття. І найпростіше – укриття протирадіаційні. Тим не менше, всі завдання вже отримали. Ми проводимо дуже багато нарад, проводимо навчання. І з цивільного захисту наші колеги проводять навчання, що потрібно робити, щоб з 1 вересня всі діти були в безпеці. А саме, були всі ці укриття. На жаль, у нас на останньому місці це позашкільна освіта, всього 1% має укриттів. З іншого боку, всі позашкільні заклади знаходяться на території шкіл, звичайно, трішечки більше. І майже 7% всього дитячої садочки. Ми працюємо над цим обов'язково, щоб це було. І це про це керівник закладу, начальник відділу освіти, керівник територіальної громади. Всі про це знають, повинні виконувати як розпорядження начальника військової адміністрації, так і, мабуть, в першу чергу, моральний аспект. Ми повинні перемогти. До речі, наша акція взагалі називається, ми про розвиток говорили, ми говорили про дозвілля, тим не менше, ми сьогодні говоримо про те, що акція називається «Літо 2022. Разом до перемоги». Ми просто переконані, всі діти переконані, тому що у нас сьогодні і такі спрямування, як національне патріотичне виховання молоді, вони теж стосуються в тому числі і розвитку, і дозвілливо, щоб ми розуміли, не просто ми, я перепрошую, катаємось на віліку, так? Чи ми займаємось фізичними, займаємось фізичними вправами, бігаємо, плаваємо, тим не менше ми повинні розуміти, що саме і національне патріотичне виховання, як основний на сьогоднішній день чинник взагалі процесу виховання, повинен бути обов'язково в будь-яких як фізичних, так і різних культурних, мистецьких, виховних заходів. Так, діти – це наше майбутнє. Дякую вам за цю розмову. Наближаємо перемогу. Сподіваюся, що до нового навчального року у нас буде мир, буде перемога. Дякую вам, друзі. До зустрічі.